привіт. Вмикай камеру. Віолета, привіт. Приєднуйтесь, будь ласка. Віка, привіт, Оксана. Доброго вечора всім. Під'єднуйтесь, вмикайте камери. Я Саша, це мамний комп'ютер. Зрозуміло, зрозуміло, Саша. Буду звертатися до тебе, Саша. Назвати тобі Саша, так? Альвіна з малечею, привіт! Ліда. Доброго вечора всім. Доброго вечора. Доброго вечора. Всі мене чують, всі мене бачать. Якщо є можливість, вмикайте камери. Доброго вечора. Доброго вечора. Катюша, ти сьогодні з Андрієм? Угу. Сама. Не бачу просто Андрія в кадрі. Привіт всім. Ну що, будемо починати? Приєднуються ще наші учасники. Доброго-доброго вечора, родина. Сьогодні наша вже 26-та зустріч стійкості та відновлення, яку ми проводимо із смарт-освітою та ЮНІСЕФ. Ви пам'ятаєте, що всі наші зустрічі з простими тілесними практиками для того, щоб наше тіло відчувало підтримку. І ми йому допомагали впоратися з стресом. Для дорослих, нагадую, що всі наші практики для людей будь-якого віку. Вони на заземлення, на м'язову релаксацію, дихальні, мімічні та на відчуття кордонів. І сьогодні я обіцяла, що у нас буде тема «Транспорт та автомобілі». Сьогодні ми будемо перетворюватися на автомобілі та транспорт. Різний транспорт. Давайте одразу подумаємо з вами, яка ви машина, який ви автомобіль чи який ви транспорт. Тому що сьогодні у нас транспорт буде і метро, і вантажівка. Наземний транспорт. Просто подумайте. Ви можете це написати в чат, якщо хочете. А для себе сформулюєте. Хочете, можете вмикати мікрофон і просто сказати голос. Якщо хтось хоче. Я хочу поїздом бути. Поїздом, потягом, прекрасно. А хто ще, яким транспортом? Я хочу машиною бути. Машина. Клас, спасибі. Подумайте, будь ласка, якого кольору ви машина? Білого. Білого. А я хочу бути жовтого. А, тоді не слышно. Жовтою машинка. Клас. Червоний. Да, червоною, так, червоною машиною. Дякую. А я красний мустанг. Красний мустанг, червоний мустанг, це така краса. Спасибі. Давайте з вами уявімо, що у нашій машині є віконечко. Ви пам'ятаєте, як в машинах віконечки так відчиняються і зачиняються? І ми зараз з вами будемо уявляти. Ми з вами знаходимося в контакті один з одним, але нам не обов'язково бути у повному контакті. Ми уявляємо, що наше віконечко – це наша уявна відкритість. І зараз ви можете бути відкриті до нашого контакту ось так. Можете ось так, можете ось так, а можете взагалі не відкриватися. Я буду з вами, от давайте ми з вами відкриваємо віконечко, як ви хотіли би. Саме ви обираєте, якого рівня контакту у вас зараз буде. Нам треба потренуватися, не входити з усіма людьми в контакт просто, коли ми повністю відкриваємо віконечко. Може ось так, у мене буде ось так. А може ось так, ще подивлюся. Відчули? Так, а тепер ми робимо вправу на заземлення. І нам потрібно з вами замінити зимню резину в машинах на літню. Ви пам'ятаєте, що ми міняємо резину? Гуму, так? Гума ж українською, правильно? Зимню на літню і літню на зимову. У нас машина досить на зимовій резині, гумі. Давайте, наші ноги. Це колеса. Торкніться, будь ласка, ваших стоп зараз. І уявно, я зараз підняла ногу, і ми масажуємо стопи
наче ми знімаємо з вами зимню гуму, переобуваємося, переодягаємося. Ліва нога переодягаємо, і я у Ліди наче бачу її колеса. Так, і права нога. Угу. І ще сильніше, повільно ми масажуємо наші ноги і відчуваємо, як ми переодягаємо нашу гуму. Клас! А тепер ви пам'ятаєте, що я використовую в наших зустрічах прості вірші. Навіщо нам віршики? Пояснюю знов, нагадую для дорослих. Коли ми відчуваємо ритмізацію, коли ми чуємо риму, це буде задіювати стовбурові структури мозку, а стовбур нашого мозку і відповідає за нашу безпеку. Буде передаватися сигнали блукаючому нерву. Ритмізація настрою налаштовує нас на свій природний ритм. Ми з вами стукаємо стопами і долоньками. Повільний, смішний, обережний, потужний. І тепер їдуть ножки по полу. Їхав коток по асфальту дорожний. Переміщав свою ковзанку ногу. Гладив, мов праскою, нашу дорогу. Є. Постукайте, будь ласка, зараз стопами. Туп-туп-туп-туп-туп. На жаль, я не чую, як ви топаєте. Це наше заземлення. Прекрасно. А тепер ми переміщаємося у метро. Робимо тунель. Під великими, і ви прозанирюєте в тунель, під великими містами і назад. Є тунелі з поїздами. На зупинку вашу мить швидко вас метро домчить. І робимо ще, ось так ми із метро, із тунеля винирюємо з вами. Ви пам'ятаєте, що саме такий рух про нашу силу, про наш оптимізм. Ми винирюємо із будь-якої проблеми. А далі у нас буде вправа на відчуття кордонів. Ми з вами в машині, ми в автівці. А я не знаю, якого розміру ваша автівка. І нам потрібно відчути розмір. Пам'ятаєте, ми так вже вибудовували кордони? Робіть разом зі мною. У мене ось така автівка. Тут у неї буде стеля, стіни. Вперед, за спиною, туп-туп-туп-туп-туп-туп-туп-туп. Прекрасно. А тепер ми з вами в автомийці. І ми будемо мити нашу машину. Спочатку у нас буде ось така поливалка. Ось машини поливальні. Миють вулиці центральні. Туп-туп-туп по всьому тілу і по спинці теж. Щоб дороги зранку в місті всі були охайні й чисті. Миємо, миємо чоло. Так. Щічки. Угу. Голівка, вся-вся-вся. Ось такими рухами розтягуємо шкіру голови, шия. Миємо, миємо руки, миємо грудну клітку, животик, спинку. Бачу, Катюша позіхає так солоденько, все правильно. І хто ще у нас там позіхає? Ви пам'ятаєте, що ми позіхаємо, коли вмикається наша парасимпатична нервова система? А тепер на автомийці, після того, як ми з вами помилися, нам треба висушитися. І зараз ми сушимося. Ви пам'ятаєте, на автомийці, якщо ви були, є такі щіточки.
І ми зараз тримося. Я не знаю, чи бачите ви, я трусь о спинку крісла. Ви можете тертися один об одного, якщо поруч із вами є хтось довірений. Тримося спинкою, відчуваємо кордони та масажуємо себе. І зараз тримося руками, ліктями. Бачите, як я труся? І так тримося. Так, щоб ви чули звук. І так. І ніжки труться одна об одну. Так. І сіднички. Прекрасно. Відчуваємо своє тіло. Клас. А далі ми будемо дути повітря. Ми висушуємо, наче феном. І дорослі почали позіхати. Прекрасно, прекрасно. Як ми будемо дути? Ось так. Теплим повітрям. І тепер дуємо, куди тільки зможемо. А можна холодним? Можна холодним, можна. І на ніжки. Клас. Коли наш видих більш потужний, більш повільний, ніж вдих, це теж задіює парасимпатичну нервову систему. А тепер ми пробуємо, як звучить ваш клаксон. Вмикайте мікрофони. Вмикайте ваші мікрофони. Змогли? Торкаємося кінчика ніса, носа. І робимо так. Піу. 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 Робимо вдих. Піу. Прекрасно. А тепер пауза. Пауза. Почуйте мене, будь ласка. Ми робимо вдих. І на видосі дуже повільний звук. Вдих. І на видосі. Пау. Прекрасно. А тепер рука у нас в кулачці. Кулачок. Ви бачите, у мене коло? І ми дуємо. Наче ми потяг. Тепер інший кулачок. Дуже маленьку дірочку. Інша рука. Клас. А тепер ми запускаємо наш мотор в машині. Ті, хто вміють казати звук р, кажуть р. Хто ще не вміє, каже г. Дайте разом. Клас. Тепер це у нас фари. Наші очі – це фари. І ми вмикаємо фари. Тихо. І виключаємо, вимикаємо. Включаємо. Виключаємо. Тепер розтираємо долоньки. Кладемо на очі, ми так протираємо обережно, обережно наші фари. Молодці. А тепер вмикаємо двірники. Є таке слово двірники українською? Yeah. І робимо, слідкуємо, дуже повільно це робимо. Слідкуємо однією рукою це робимо і слідкуємо очами. Вліво, дуже повільно. Вверх. Вправо, наскільки можливо. Прямо, знов вліво, ліворуч. Прямо. І праворуч. Протерли наше скло. Прекрасно. А тепер підіймаємо капот. І закриваємо. Ще раз підіймаємо. І закриваємо. А тепер відкриваємо, коли ми будемо відкривати, ось так, не дуже високо. Відкриваємо, коли віконце. У нас змінюється вираз обличчя. Хто там? Закриваємо. І знов.
закриваємо і знов. Закриваємо і повертаємося в наше природне обличчя і розминаємо наші м'язи. Ви вже зрозуміли, що це наше вправи на м'язову релаксацію. А тепер ми автокрани. Автокран, я кажу слова, а ви за мною повторюєте рухи. І ми відчуваємо, як автокран, він підіймає щось сильне, і ми будемо напружувати м'язи. Автокран, машина, сильна, все на світі він підійме. Радий людям помагати, і ми підіймаємо вверх, з вантажами працювати. І скидаємо вантаж. Фух! І розслабляємо наші руки. Клас. А тепер теж буде вірш у нас про вантажівку. І коли я кажу цей вірш, ви підіймаєте плечі і напружуєте їх. Вантажівка кілька тонна возить вантажі невтомно. Величезний кузов має, в нього вантажі складає. А тепер ми скидаємо з плеч груз, вантаж. Фух. І ще раз м'яко підіймаємо плечі і скидаємо себе. Все-все-все. І страх, і тривогу, і хвороби, і втому. Фух. І ваші плечі, помасажуйте їх, будь ласка. Угу. А тепер нам потрібен бензин, нам потрібно паливо. І цим паливом буде наш шейк радості, ви пам'ятаєте? Готуйте ваші руки. Є. Ви пам'ятаєте, як ми робимо? Одна рука праворуч йде. Хо-хо-хо. Та рука, яка знизу, в іншу сторону. І перемішуємо. Міняємо місцями. Хо-хо-хо. Хо-хо-хо. І випиваємо. Як зараз себе почувають наші автівки? Добре. Все, що можливо, ми з вами прочистили. Я дуже рада вас всіх бачити. Я ще не знаю, яка буде наступна наша тема. Змії. Михайло, не обіцяю, ви не боїтесь змій? Я в год змії. Ти народився в год змії. Я ще подумаю, я не обіцяю, що будуть змії. Обіймаю вас. До зустрічі, здоров'я, радості, спокою та всім безпеки і перемоги. До побачення. До побачення. Па-па, до п'ятниці, до 19-ї години. Дякуємо, до побачення. Дякуємо, до побачення. До побачення. Дякую. Спасибі, пока.